Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. 2,5 турбодизель. Від запчастин з радянських автівок до деталей з машин преміум-класу, як, наприклад, каталізатор з Ягуара чи рама з Тойоти. Таку вантажівку змайстрували військові 108-ї бригади ТРО. Чим машина має займатися – евакуацією, підвозом, вивозом, чи вона штурмова, чи який. І так і з'явився план створення проєкту «Герасим», в якому це все є і зберігається надалі. І після кожного виїзду він наращує на собі все більше і більше гаджетів. Універсальна автівка, що може евакуйовувати поранених з поля бою, підвозити боєкомплекти, а це до 1,5 тонни вантажу, нині виконує завдання на запорізькому напрямку. Він має КПП 5-ступенчате та роздаточну коробку, яка дозволяє їхати по непересеченій місцині або по ярам, байракам. Цей автомобіль не підводив ні разу в завданнях. Андрій воює з часів АТО. На службу в бригаду прийшов наступного дня після повномасштабного вторгнення. Механіка – це його хобі. Тож, каже, створювати такого монстра було в радість. Особливо з деталей підбитої російської техніки, як кузов з ворожої газелі. Автомобіль унікальний тим, що він зібраний від рами і до кінечної запчастини. На даний час ми урахували десь 8 автомобілів, з яких було на ньому навішано. Якщо це все підготовлено, то робиться дуже швидко. Ще одна особливість автівки – можливість прикривати піхоту та знищувати ворожі дрони в повітрі. Машина обладнана турелю, кулемет калібром 7,62. Цього, каже військовий на псевдосвітлячок, вистачає, аби збивати майже всі ворожі цілі в повітрі. FPV-дрони, шахеди, розвідувальні дрони. Також можна використовувати як автомобіль підтримки бійців піхоти. Над розробкою проєкта працювали понад 10 бійців. Головне, кажуть військові, було врахувати всі фронтові потреби. І в цьому їм особливо допомагав один із побратимів, який загинув під час виконання бойового завдання. Це, зізнаюся, втрата для всього підрозділу. Це був найкращий водій, який був з великим досвідом і обучав хлопців, які не мали досвіду на радянських машинах їздити і виконувати завдання. Він їх був батьком. Після кожного виїзду автівку доукомплектовують. Наступного разу бійці планують зробити так, аби потужна вантажівка могла з легкістю евакуйовувати іншу техніку. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факт ACTV. Єдині новини.